Продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, Руслан Коцаба. Зі мною в студії цієї години політичний аналітик Світлана Кушнір та політичний експерт Володимир Манько. Добрий вечір. Доброго вечора. І найближчим часом говоримо про таке. Зеленський розраховує на новий транш МВФ. Спікер парламенту Дмитро Разумков анонсував зміни до закону про мову. Екс-генпрокурор Луценко заявив, що у лютому з України вивезли понад 500 тонн масок. Президент України Володимир Зеленський заявив виданню Bloomberg, що співпраця з Міжнародним валютним фондом дуже важлива для України. Також гарант вказав, що його команда зробила набагато більше, ніж попередні уряди, та пообіцяв прийняти закони про землю, про банки, відновити Міністерство аграрної політики і довести до ладу медичну реформу. Учора ввечері прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, міністр фінансів Ігор Уманський та міністр юстиції Денис Малюська провели телефонну розмову з керівником місії Міжнародного валютного фонду в Україні Роном Ван Роденом. Голова українського уряду заявив про налаштованість на подальшу співпрацю з МВФ, а в якості пріоритету назвав установу програми розширеного фінансування. Ми всі зараз, коли при слові МВФ, ми пригадуємо, як учитель, кіношний персонаж, учитель Голобородько, підкидав папері, і коли Міжнародний валютний фонд, і їх посилав там... Подалі. Ну, якусь таку пішу еротичну подорож, так. І уявіть собі зараз ситуацію, коли в інтернеті гуляють якраз оці кусочки нарізані, і Зеленський говорить абсолютно протилежно. Пане, ну, а що залишається зробити, коли діра в бюджеті, коли ми абсолютно не захищені, не продумані попереднім урядом кроки по захисту національної економіки від світової економічної кризи, залишається лише уповати на великих і ужасних... Пані Світлана, справа не тільки з кіно, справа в тім, що Зеленський, власне, ще під час перед виборами всюди казав, що і коли я прийду... Міжнародний валютний фонд нам нічого не буде. А слово дане в бурю забивається при хорошій погоді. Так що все вже. Побігли по іншому шляху, іншої дистанції. Точка сидіння приділяє точку зрения. Скоріше за все. Пане Володимире. Ну, якраз рік ось фактично скоро, як Володимир Зеленський став президентом. Ось і дійсно ми бачимо, що дуже багато чого він тоді казав. Абсолютно іншого, ніж він каже зараз. Да? Там, мабуть, 90% його позиція... Зараз вона абсолютно інша до позиції, да, до позиції, як він був кандидатом у президенти. Я тільки дивусь, як він так міг зробити з нами, з українцями, отакий ось кульбіт. Якщо не сказати іншим словом. Ні, дивіться, якщо, скажімо, президент, по суті, президент Зеленський, по суті, почав виконувати програму, продовжувати виконувати програму про попереднього президента Порошенка. Пороблено там, на Банковій. Ото збиралися переїжджати, треба було переїжджати. Хто не заходить, одне й те саме виходить. І суми все більше і більше на утримання. Вчора ми говорили, мільярд в рік на утримання. З іншого боку, не можна сказати, що він так прямо продовжує програму Порошенка, да? Бо він, мабуть, її продовжував, то не було б такої економічної кризи. Так у нас тоді економіка, вона йшла вверх. 4,6% ВВП зростання було другий квартал 2019 року. Да. На кінець 2019 вже там два з чимось, да? Мінус 8%. Пане Володимире, але якби президент Порошенко знав, що можна просто оголосити епідемію якоїсь там... коронавірусу, чи ебола, чи якогось там курячого, свинячого, чи страусячого грипу, і таким чином не можна збиратися людям по 200, більше як 200 чоловік. Ну, одним словом, то не треба було, можливо, президенту Порошенку робити провокацію в Керченській затоці. Падіння промисловості і падіння ВВП почалося ще до цього коронавірусу. Тобто, наша економічна рецесія, яка от в Україні зараз спостерігається, вона почалась раніше. Тобто її не можна підв'язувати прямо до коронавірусу, як у світі. У нас почалося раніше. Розумієте? Ось чому проблема. Ну, ми пов'язані всі, світова економіка, вона ж взаємно інтегрована. А з приводу МВФ, дивіться, я думаю, що краще вже в МВФ брати кредити, аніж робити оці якісь спекуляції з ОВДП. Тому що ми бачимо, що зараз з курсом гривні вже 26 і більше. 26-30. Ну, сьогодні зранку ще був 25-30, там зараз вже 26 і більше. Тому кажуть, що ці власники ОВДП, не резиденти, вони починають їх продавати, купувати валюту, створювати попит на валюту, збільшувати, і щоб виводити, знаєте, його за кордон. Як вони завели цю валюту восени, тепер вони її виводять через ОВДП. Оце і є ось та зе-економіка паперова, яка є по факту. А нам цього не обіцяли. Краще вже з МВФ мати справу. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі.
Будь ласка, не мовчіть. Алло. Так, ми вас чуємо. Будь ласка, ваше запитання. Хто ви? Звідки ви? Я з Вінниці, Василь. Супер. Пане Василю, яке ваше запитання? Я, в мене просто, я хочу через вас канал телевізійний передати велике спасіба партії «Слуга народу» з її керманичем великим за те, що вони обікрали нас, пенсіонерів. Дуже велике дякую. Дякуємо, ми вам обов'язково передамо, але устами нашого політичного експерта, пані Світлани. Я розумію, про що ви говорите, пане Василю, про те, що з 1 березня мала пройти індексація пенсій, але її відтермінували. А відтермінували, зрозуміло чому, тому що ближче до осені, коли індексація пенсій таки здійсниться, можливо, тоді знайдуть ще гроші додатково, то вам принесуть пенсію у подвійному розмірі, комусь, можливо, там 70% плюсом. І ви, як вдячні, підете і проголосуєте за представників партії «Слуга народу», за списки у відповідні місцеві органи. Тому поки що, ми зрозуміло, вам можемо поспівчувати, але тоді ж не забудьте, хай у вас буде довга політична пам'ять, не забудьте, як зараз у березні вони вам не дали індексацію, не дали доплати, не збільшили в рази пенсії, як обіцяли, і, до речі, не лише пенсіонерам, але й учителям заробітну плату. А потім думайте, про кого і за кого ви будете голосувати. Пані Світлана, а як ви, от, якщо ми прив'яжемося до попереднього нашого питання про МВФ, а якщо МВФ не надасть цей транш, що тоді з пенсіями? Яким чином їх піднімати, коли економіка не тільки в нас, а в цьому світі зараз в халепі? Між силою і харибдою. Сила – це зовнішні наші партнери, так сказати, кредитори, а харибда – це наші місцеві олігархи. Можна звернутися до них, можна наперед зняти з них податки, як це робив уряд попередній Гончарука. Можна зробити секвестр бюджету, до речі, наприкінці 2000... Тобто, якщо наперед за рік заплатили податки, тепер треба за другий, за третій наперед заплатити? Наприкінці 2019 року Кабмін Гончарука незаконно провів скорочення бюджетних витрат і заборонив місцевим бюджетам розпоряджати своїми заробленими грошима, тому знову все можна повторити. Інша річ, що ми, як сировинна економіка, зрозуміло, будемо втрачати, і це є криза, це ж точка переходу, да? Це точка росту, це точка нових можливостей. Якби зараз наш фінансово-економічний блок уряду, який ще не до прийнятий, не до утверджений, всі кандидатури поки що ми не знаємо, вийшов з достатньо жорсткою позицією, якби зараз монетарна політика нашого Національного банку 9 березня не складалася у вкидуванні на ринок, начебто для стабілізації і утримання курсу гривні, майже чверті мільярда доларів, якби ми зараз думали наперед не на 1-2 місяці і не на перспективу місцевих виборів, а на 3, 5, 10, 20 років, ну тоді би ми пішли по шляху так... певному покращенню. Але все одно немає у вас такої віри твердої в ваших словах. Немає, тому що треба спиратися не на зовнішніх кредиторів, не на зовнішніх інвесторів, на внутрішнього, на українського. Дякую. Мільярди лежать у панчохах, але ми не довіряємо державі, а держава не дає можливість місцевому бізнесу розвиватися. Зараз я запитаюся, пан Володимир, але у нас є телефонний дзвіночок, і тоді після дзвінка. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Я би хотів би сказати, а куди ж піде той транш? От вони йдуть, опять на зарплату цим безсовісним хапугам Кабміну. Розберуть транш цей на зарплати, на премії. Оце звонять пенсіонери, що не додавали. Правильно, куди ж додавляти, яким самим мале. Вони обіцяли і жінкам повернути вихід на пенсію в 55 років. Ви бачите, мовчать. І Разумков балакав перед виборами на русском. Почався на українськом, став щирий українець. Дякую. Ну, що я тільки на тобі не обіцяв. Гаразд, пане Володимире, таке питання. Ви зачепили про облігації і про частково ВВП варанти. І якщо, скажімо, ви як послідовник правих поглядів, відповідно, ви би схильні більш лобіювати інтереси українського капіталу, тобто наших вітчизняних бізнесменів. Для вітчизняного бізнесмена, який переважно 90% орієнтується на експорт, причому продукції з низькою додатковою вартістю, воно ще вигідно, це зростання курсу долара? Так, фактично, це все ляже на
плечі тих людей, які, як пані Світлана сказала, мають гроші в панчохах, а для наших олігархів містечкових це буде добре? Бачите, в економіці, мабуть, нічого не буває так, чорне або біле. Тут є багато кольорів, 50 відтінків, може більше. А це морально хіба по відношенню до простих людей, які, перепрошую, собі склали так звані гробові або на одно з останніх лікувань, які, можливо, відтягнуть термін задіювання гробових так званих грошей. Ну от як, на вашу думку, оця вся піраміда, вони ж знали, що вона лусне, піраміда оцих облігацій? Вони знали, що вона лусна, але потрібні були кошти. Так, потрібні були кошти, бо МВФ не давав кошти. Прямих іноземних інвесторів потужних. Зараз дасть МВФ, вони собі зроблять, в них же зарплати такі. Ну, ще питання, чи дасть, чи не дасть, тому що один олігарх... Ви за те, щоб давати? Я за те, щоб співпрацювати з МВФ аж доти, доки ми не станемо дійсно потужною економікою. Назвіть, будь ласка, не для мене, для глядачів, товарами з високою доданою вартістю. Не для мене, для глядачів, назвіть, будь ласка, там один, два, три, хоча б три країни, яким Міжнародний валютний фонд допоміг, і в них зараз стабільна економіка. Багато країн. Легше назвати тим, яким не вдалося. От там Аргентина, там в Бразилії були проблеми. Але в Бразилії зараз вона розвивається економіка. Тобто якийсь час вони покористувались послугами МВФ. Да? Можливо, були в них якісь там проблеми. Ось зараз у них, в принципі, бразильська економіка, вона більш-менш нормальна. Аргентинці так щось і не можуть з халепи вилізти. У них постійні проблеми. Греки теж так собі. Ну там ще Європейський Союз їм допомагав. Дякую. Ну це ті країни, які не можуть. Пані Світлана, я вам переадресую це запитання. Ваш опонент не зміг. Один, два, три. Три країни, яким допоміг дійсно Міжнародний валютний фонд і ті такі багатомільярдні кредити. Ну, не всі країни влазили в такі величезні борги, але на початках країнам колишнього СЕФ, на Європейському континенті Міжнародний валютний фонд і Світовий банк допомагали, а потім, коли створився Євробанк, і Європейський Союз допомагав, але в них була притомна, продумана фінансова кредитна політика. Вони розуміли, що вони візьмуть в борг і через 5-7 років мають вискочити з цих боргів. А ми з боргу в борг, з боргу в борг, з боргу. Бо фактично те, що нас питає зараз наш слухач, от візьмуть транш, куди дінуть? Так, зрозуміло, куди дінуть. 5-4... Проїдаємо, 5, і 5, нові гроші знову проїдаємо. Вже не проїдаємо, вже навіть не до столу не доходить. Видали нам гроші, вони фактично не заходять в Україну, ми їх тут же видаємо, тому що у березні у нас перший такий великий місяць, складний місяць, коли 5,5 мільярдів доларів ми маємо віддати за зовнішніми запозиченнями. Тобто спочатку пропивали, потім проїдали, а тепер ви дійсно влучно сказали, навіть до столу, ні, можливо, крихти. І не проїдали, і не пропивали, а на початку почали розкрадати. Ну, треба було провести ілюстрацію, треба було очиститись, треба було привести нових політиків, а сплав комуністів з неоукраїнськими патріотами... Ну, дехто вважає, що ілюстрацію з таких радикальних наших глядачів, що ілюстрацію треба було проходити шляхом навіть кастрації. Тобто проводити таким чином радикально. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, пані ведучий, Коцюба. Коцаба, будь ласка, прізвище. Коцаба. Не перекручуйте. Дякую вам. Вибачте, пане ведучий, вибачте мене. У мене два питання. Будь ласка. Задали вашому гостю, скажімо, правильно, де хай він приведе примір, де яка страна, що Міжнародний валютний фонд допоміг піднятися. Це ви все правильно сказали. Чого? Ця людина, яка у вас знаходиться в гості, ви з ним, ви його, таких людей, я вважаю, не потрібно їх приглашати, які хочуть міжнародно молитися. Це злочинна організація. Ну, дякую. Давайте таким чином. Я прошу не ображати гостей в студії. Ми самі знаємо, запрошуємо, тим більше, ми запросили, скажімо, представника правих поглядів, представника таких дещо ліберальних поглядів. І тому ми тут ведемо дискусії. Вам, власне, в цьому зіткненні різних точок зору і вибирати. Це в чому і полягає об'єктивізм нормальної журналістики. Коли ми даємо, це не пропаганда, ми належимо комусь олігарху, ми не маємо якоїсь прив'язки, як нинішній канал, до якоїсь політичної партії. Будь ласка, якщо не подобається, є такий винахід людства, називається пульт дистанційного управління. Я буду зараз захищати пана Манькова, тому що він правильно сказав, ми вимушені співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. В принципі, ми вони можемо... спеціально ж так роблять, пані Світлана. Я знаю, але це треба було припинити після 3-го, 4-го, 5-го траншу, коли було зрозуміло, що ми йдемо в кабалу. І все, далі ми з цієї боргової... А далі ще знову в кабалу йдемо. Ну, як? Але підпишіть.
Підождіть. Чому я буду захищати, пане Манько? Тому що поки ми не вирішимо головне питання, чи підемо ми на технічний дефолт, і ми готові завдяки допомозі наших внутрішніх, як ви кажете, князьків і олігархів, вискочити із цієї величезної хвилі світової кризи, окей, ми будемо співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. Якщо ми цього не можемо, ну, чесно кажучи, треба дивитися на ситуацію і структурувати цей борг, реструктурувати цей борг, згадати допомогу пані Яресько і всіх інших, які фактично обмежили нам. У нас же ж був період більш-менш стабільної ситуації, правильно ж, пане Віталію? Коли нам, ми не могли зростати більше, у нас була планка, встановлена пані Яресько, ну, і можемо згадати і пана Яценюка, які сказали, от вище цього ми не можемо зростати по ВВП. І ми не зростали, ми стримували свою економіку, а мали б розвивати. Дякую, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви в прямому ефірі? Яке ваше запитання? Алло. Будь ласка, задавайте запитання. Доброго вечора. Добрий, алло. Я хотів би запитати, чому, наприклад, президент наш пообіцяв наш добробут, а зараз його просто не чути ні в фінансових, ні в яких політичних питаннях. По-перше, перед цим я слухав вашу програму з політичними, от, де Медведчук. Де Медведчук поїхав, і там наших дітей обстрілювали, чому він не домовився. Ну, дякую, там трошки не так було, і давайте таким чином, вам, бачу, складно говорити. Пане Володимире, іде питання, ви ж розумієте, зневіра людей, і люди починають навіть у всьому бачати, навіть в кроках, які ймовірно спрямовані на реформування, починають бачати піар в форматі 95-го кварталу. Ну, тут було питання, чому обіцяв і не виконав. Ну, тому що так сталося, да? Тому що так є. Тому що людина прийшла абсолютно з іншої сфери. Вона критикувала на сцені постійно владу. Дуже-дуже віддалено там розбиралася в якихось політичних, тим більше в економічних, фінансових питаннях. Тому що ще можна було очікувати? Для мене, як для критичного мислячої людини, для мене було це зрозуміло ще тоді. Але він зачарував 70% громадян, і вони за нього проголосували. Ну, дійсно, дуже солодкі, улесливі були обіцянки. Ну, як можна було не голосувати за це приємне, молоде обличчя, коли от ви знаєте, от перекреслив я... усе, що було 28 років. Пане Володимире, це було не так. Пане Володимире, це ж так приємно. От ви представник правопогляду. Швидше всього, що я так орієнтуюся, що ви, напевно, голосували і за Ющенка, який вважався проамериканським, чи, скажімо, але були проти, наприклад, Кучми, чи у першій каденції, чи Януковича, які вважалися проросійськими. Ну, так, я так орієнтуюся. Але коли, скажімо, люди втомилися, коли вони бачать, що президент не є проукраїнське, а вічно він собі шукає якогось господаря, то й коли люди проголосували за свого пацана, за Зеленського, власне, як вчителя Голобородька, ну що в цьому поганого є? Ну, люди ж не визнають свою помилку. Ну, тепер ми бачимо, що всього поганого. Перший уряд вже пішов у відставку. Ой, я скажу, на порівню падіння рейтингів ніхто не зрівняється. В нього найменше падають рейтинги. Ну, тримається, гаразд, але вона... падає. Ну, бо свій пацан, він ще на цьому тримається. Ну... Гаразд, ми йдемо далі. Більше мільярда гривень Україна виплатила за позовами до Європейського суду з прав людини. Як передає Главком, такі дані навів міністр юстиції Денис Малюська. Найбільші суми виплат припали на 2015-2016 роки. Це 560 мільйонів гривень та, увага, 369 мільйонів гривень відповідно. Навіть більше, Україні довелося виплатити ще й 38 мільйонів гривень пені за несвоєчасне виконання рішень Європейського суду. Отут... От буквально приклад моєї ситуації. У мене мав бути, в моїй Коломиї мав бути суд. Вчора. Суд не відбувся, тому що прокурор підозра на коронавірус. Виявляється, я сьогодні, мені прислали, що виявляється, там зібралося 30 активістів, таких ультраправих, такі, що вічно так вони нахмурені, що в них там туго за Україну. І тому, ну, нехай, це нормально. Але вони зібралися, що Коцаба зрадник, Монтян, моя адвокатка, теж вата, порозклеювали, ходили там, хороводи водили під судом. Я 100% виграю суд, правда, не знаю, чи за свого життя.
Але я все одно, в мене нічого крім чесного імені немає, я хочу виграти, я буду все одно подавати в ЄСПЧ, в Європейський суд прав людини. Получається, що я як платник податків вже відтепер фінансую ймовірні судові стягнення, які Європейський суд стягне з держави Україна. По суті, не з прокурора, який підписав завідомо якийсь такий, не з того підполковника СБУ і слідчого, і це вся хоровод. Пані Світлана, от дійсно, ви можете пояснити людям, що цьому не дуже треба радіти, бо тому що це стягують гроші наші з вами, гроші платників податків? Абсолютно цьому не треба радіти. Це означає, що судова система в Україні недолуга, недосконала. Ми лідери? Ми антилідери по зверненню в ЄСПЛ. На СПЛ стосовно захисту прав і свобод людини в Україні, на європейському континенті. На жаль. Окрім того, це говорить про те, що розпочата судова система не відбулася так, як би ми хотіли. А ми розуміємо, що у будь-якій цивілізованій країні суд є тою інстанцією, яка розбирається в справі по суті, виносить справедливе рішення не по силі права, а по праву. Не по праву сили, по силі права. Да, бачите? Україна вона зобов'язалася виконувати всі рішення ЄСПЛ? Зобов'язалася. Але якщо ми будемо дивитися на структуру невиконання судових рішень в Україні, українським по рішенню українських судів... А як це провчити продажну судову владу, яка мала би бути незалежною? Так знову повертаємося до ісходної точки. Парламент, який пише закони, який їх приймає. А там було ще в 2000 році дуже сильне судове лобі, яке так прописало собі законодавчу систему, що суддю важко призначити, а зняти його взагалі практично неможливо. Дякую. Пане Володимире, я, власне, до цієї точки повертаюся, коли один судовий кодекс, кримінально-процесуальний кодекс. Ними керуються всі судді однаково. Але при тому всьому є абсолютно різні рішення, і частина з тих рішень потім згодом оскаржується в Європейському суді, особливо так звані люстрації. Пам'ятаєте, в смітники кидали людей, там, обливали зеленкою і тому подібне. Особливо мої земляки на Галичині. Передусім, Європейський суд з прав людини, він розглядає порушення, якби не по суті справи, а по процедурі. Якщо процедура десь порушена, то точно можна подавати в ЄСПЛ, він провірить, візьме цей кримінальний процесуальний кодекс, як там було, по термінам, там все, по послідовності і таке інше. Якщо є порушення по процедурі, він точно. По суті, там навряд чи він щось приймає, по суті, а по суті Україна сплачує контрибуції. Тому що це юрисдикція вже судової системи національних країн. Але в будь-якому випадку нам потрібно орієнтуватись на Європейський суд з прав людини, потрібно безумовно виконувати його рішення, якщо є оці стягнення з держави. Можливо, треба їх підв'язати якось до судової системи, ці стягнення, щоб чим більше стягував з нас як компенсація європейської держави Україна загалом, а судової системи, щоб це було, може, по кишеням тим суддям, чи як, от, розумієте? Щоб вони розуміли, що... Сусідня Росія, розумію, зараз там у вас інший трохи погляд на Росію, але, ви знаєте, років 15 тому, можливо, навіть 12 років тому, там теж пішла хвиля, коли суддя якогось там нижнього суду, так, першої ланки районного суду, давав завідомо якесь таке рішення, яке підтримувало рейдерство. І, здається, 5 чи 7 суддів навіть на вулицях, просто так серед вулиці застрілили. І це спонукало законодавців переглянути ці моменти і просто унеможливити рейдерство шляхом підвищення відповідальності судді за завідомо неправомірне рішення. Тобто, якщо суддя знає, що його... не погладить по голові, і, можливо, він там на пенсію піде не суддею, але при тому буде мати маєтки, які в нього ніхто навіть не зможе потім, грубо кажучи, реприватизувати чи націоналізувати. Все це дуже складне питання. Як все-таки нарешті призвести судову систему України, взагалі правоохоронну систему, до того стану, щоб вона керувалася суто законом, і, відповідно, громадяни довіряли би, збільшили би рівень довіри до неї. Поки що нам це не вдається, на жаль. Робилися судова реформа і раніше, за попередньої влади. Зараз перереформовують ту ж саму прокуратуру, дивіться. Тоді вже наче Луценко реформував прокуратуру.
Наші міжнародні партнери вітали цю справу. Прийшов Рябошапка, перереформовує по-своєму. Міжнародні партнери теж вітають, там з ним поруч сидів пан Тейлор. Тобто ця вся чехарда, вона призводить поки що до того, що ми не можемо зупинитись на якійсь моделі судової і правоохоронної системи, яка би, діяла по закону, незалежно від будь-яких впливів, в тому числі і вулиці, да, зокрема, по закону. І друге, відповідно, як результат, підвищувалися б рівень довіри громадян. Ви мені нагадали прізвище, поки що ми до цього не можемо, на вечір це прізвище хочу в Суї нагадати. Це прізвище Луценко, власне, наш генпрокурор без спеціальної юридичної освіти, просто через те, що він був кум президента і, ймовірно, як дехто каже, мав проблеми з алкоголем, з зловживанням алкоголем. Пані Світлано, от той самий Луценко, коли саме під час каденції Луценка, мені, коли прокуратура вимагала для мене 13 років з конфіскації, суд апеляційний просто мене звільнив з-під варти. Прямо в залі суду я вийшов на волю. Потім він через рік подав з Генеральної прокуратури касацію, і зараз оце знову чехарда. Скажіть, будь ласка, знову це саме питання повторюю, так, щоб ви, можливо, теж попробували до глядачів донести про так звану незалежну судову владу, наприклад, коли керується тим самим кримінальним кодексом, кримінально-процесуальним, а... Дивіться, у нас не обрана модель, за якою ми взагалі-то розвиваємо судову владу взагалі, а унормовуємо правочинну систему. А якби у нас було прецедентне право, то колись одного разу винесене рішення стало би правилом для всіх рішень подібних випадках в суді. Ми не пішли по цій моделі. Ми пішли за іншою моделлю, потім вирішили, що і ця нам не підходить, тому що дуже добре мати своїх суддів і вирішувати так, як тобі буде вигідно. А судами, правоохоронною системою можна кошмарити опонентів, можна заганяти їх в куток, можна садити їх у тюрму. Ми можемо згадати того ж Луценка, який сидів і варіжки шив, і ту ж Юлю Тимошенко. Але все ж таки повернуся до моменту, який ви означили, до відшкодувань ЄСПЛ. Так от, треба вибрати один шлях. Але у нас не виходить, тому що красні прийшли, білі прийшли, сині прийшли, оранжеві прийшли. І весь час оце зміна. Ми як тут на розі вітрів, весь час не можемо сидіти на двох стільцях. Треба обрати один. Після того, як ми оберемо один, треба забути про поняття революційної доцільності. Закон про люстрацію. Ми говорили тоді, експертне співтовариство взивало, як то кажуть, кричало, било у набати, просило наших законодавців. Будь ласочка, напишіть, що люструвати людину з посади можна лише за рішенням суду. Тому що всіх під одну гребінку не можна. Бо будуть позови до ЄСПЛ. І ми будемо виплачувати всім чиновникам, дякую, яких ми отак звільнили, потім відшкодування по заробітку. Не прислухалися до вас, не прислухалися. Бо була 18 тисяч звільнених, була з 20 тисяч знову відновилися. З 20 тисяч тоді звільнених, як типу кучмісів, 18 тисяч відновилися через суд. Гаразд, а ми маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Я хотів у вашої гостині спросити, коли це за 28 років у нас було зростання в Україні, зростання в Україні на самом ділі. Напомніть мені, будь ласка. Ну, ви говорите про другий квартал, власне, коли часів Порошенка. Вони запам'ятовували. Було зростання від, скажімо так, 16-го року по 19-й. Тобто 3 роки було зростання раз, потім було зростання. Стабілізація і зростання. Маленькі? Досить непогано ще 2000, мабуть, другий, аж до кризи, 2008-й. Там теж було зростання економіки непогано. Ось вам два періоди. Дякую. Знаєте, я вам скажу, як говорить моя подруга, економіст, ми жили трошечки гарно, але не довго. Ну, я маю на увазі, коли було зростання, коли почалося кредитування товарне. Давайте згадувати, це 2002, 2001, навіть з середини 2000 року почалося зростання в Україні. А воно якраз означалося товарним кредитуванням, коли можна було піти і взяти кредит на якусь покупку, коли ми почали трошки довіряти банківській системі, а потім... Але тут не єдиним зростанням, тому що дивитися на структуру економіки, як вона зростає. Бо тоді якраз з 2000-го, у нас же ж почався розвиток олігархату.
І тоді ми уперлися в оце, от кудись там, десь власне, олігархи приватизували собі сектори економіки. Глядач мав це на увазі, що нам, українцям, знаєте, особливо, знаєте, як чоловікові стиснуть якийсь певний орган, так, що він був такий, як фіолетовий, такий, як бурак такий. А він так, а то потім попустив трошки, уже такий червонявий. О, супер. І так, розумієте, от у нас немає самоповаги і, як ви сказали, дуже коротка електоральна пам'ять. Гаразд, ідемо далі. Голова парламенту Дмитро Разумков в ефірі телеканалу 112 Україна повідомив про новий законопроект щодо функціонування української мови як державної. Законодавча ініціатива вже пройшла комітет. По поводу закона о языке есть законопроекты, внесенные народными депутатами, они пройдут комитет. Если я не ошибаюсь, как минимум один из них прошел комитет, и я думаю, что они попадут в зал, а дальше будет принимать решение Верховная Рада Украины. Голова парламенту не виключив і можливості перегляду закону про мовні квоти та появи нової законодавчої ініціативи. Є більш ніж жваві дискусії в Верховній Раді України. Якщо буде така ініціатива, вона також потрапить до зали Верховної Ради України. Нагадаю, закон про забезпечення функціонування української мови як державної набув чинності 16 липня минулого року. А вже 6 грудня Венеційська комісія в своєму висновку встановила, що мовний закон не передбачає належного балансу між українською мовою та мовами меншин. Ми говоримо з вами, ми тут всі україномовні, я не знаю, я і в побуті, і на роботі україномовний, але є така історична даність, як російськомовний українець. Є така ситуація. І дійсно, коли, скажімо, особливо старше покоління російськомовних українців пробує так перегнути через коліно, воно викликає, скажімо так, не тільки падіння рейтингів, а, можливо, навіть таку напругу в суспільстві. І до вас, як до україномовного українця, чи нормально, щоб до нас говорили кияни російськомовні, переважно російськомовні, українською мовою тільки під загрозою адміністративних штрафів? Дивіться, у нас дійсно специфічна ситуація на мовному полі, да? З огляду того, що Україна була в різних там історичних періодах, да? В складі різних держав, ну, останні часи в складі Російської імперії, потім же Радянський Союз, це те саме, тільки в іншій іпостасі, да? І тому у нас з'явилось багато таких російськомовних українців. Але от ви кажете, перегибають їх через коліно. Але де вони? Вони ж не верещать, що їх перегибають. То може їх і не перегибає ніхто. От в Києві, да, дійсно, вийде на вулицю більшість російськомовних. Але ж вони не протестують, вони не вимагають там розговарювати з нами на русском язикі. Вони в Києві цього не... Ну, може, десь там на схід, може, там трошки невдоволення більше вже, да, є там... Чи допускаєте, власне, в тих районах, де, як ви кажете, є трошки невдоволення, власне, часткове послаблення стосовно державних оцих україномовних квот і, ймовірно, навіть введення як регіональної російської мови? Ну, я думаю, що не треба цього робити. Дивіться, мовний закон, він досить все ж таки виважений. Да? Там оті штрафи, їх відмінили, не штрафи, а там навіть кримінальне було спочатку, його відмінили, потім штрафи там зменшили. Причому вони настають ці штрафи там через другий, третій раз після попередження. Потім оці нові квоти там по мовному закону, вони там через 5 років вводяться. Тобто багато-багато таких, ну, скажімо, таких... речей, які роблять цей закон не драконівський, оцей закон про мову, який прийнятий влітку. І дивіться, на державному офіційному рівні тут варіантів немає, тільки українська мова. На уже офіційному спілкуванні там можна переходити і на російську, можна на українську. Наприклад, якщо в кафе вас обслуговують на російській, а ви хочете, щоб на українській, можна попросити його, не вимагати, не взяти його за барки. Ну, там, є в стилі, да, Фаріона, або, ну, давайте, така, або там... ніцой, копійки кидати в очі, ну, тобто таке національне якась така, ну, це шизофренія. Вже без цього теж не може бути, але це вже крайнощі. Да? Я думаю, що в переважній більшості людей до цього не буде доходити. І цього офіціанта можна попросити, будь ласка, обслуговуйте мене українською мовою. Він може відмовитися, він каже, ну, я не розумію. Не понимаю пока тоді, що. Тоді що, по-вашому штрафувати?
Ну, це якщо написати заяву, тоді штрафувати. Дякую. А якщо не написати заяву, то так воно і обійдеться. Пані Світлана, тобто досить толерантний цей закон. Пані Світлана, от ми, чоловіки, ви знаєте, що деколи можемо навіть, якщо не договоритися, навіть воювати. Жінка завжди була берегиня, і кожна жінка знала, як мама сім'ї, утримуючи, так би мовити, сімейного вогнища, що різноманіття в сім'ї, особливо в дітях, воно тільки робить сильнішою сім'ю. І таким чином, коли в нас є історична даність російськомовні українці, з цього треба зробити було б, можна було б теоретично зробити плюс, а не так, як політики роблять ще одне джерело роздору. Ну, у нас мовне питання історично так склалося, є питанням, яке роздирає країну, розколює. Та політики, по-моєму, тільки роздирають. Розколюють, намагаються розколоти суспільство, намагаються переділити родини. Ну, знову ж таки, політики, прості люди хіба розколюють? Знаєте, іноді таке трапляється, що ж буває. Мене, наприклад, от кажете, на схід, там, може, люди більш невдоволені тим, що вводиться, квотується або вводиться більше у спілкуванні українська мова, так мене, наприклад, ображає не те, що і вводяться, і квотуються ці речі, а мене ображає, як знущаються над українською мовою. Я не приймаю, ніколи не сприйму слово «проєкт». Ну, хочу бити мене. Я вважаю, що це дурістів. А нещодавно на День Шевченка, народження Шевченка, як пані Марина Порошенко читала, як вона знущалася над українською мовою, коли на Кобзар читала, цитувала? От я ж до чого веду. Я виросла в східному місті, на Харківщині, і закінчила єдину в моєму місті україномовну школу, де 100% викладання було на українській мові. Але це не завадило мені вчити до 9 класу російську мову і навіть в 11-му виграти в загальну міську олімпіаду з російської мови і літератури. Тому питання не в тому, що десь там на Сході або на Заході, ну там де є, бувають такі перекоси. У нас теж бувають такі перекоси. Але якщо ми не будемо на цьому концентруватися, то повірте, на побутовому рівні нас мовне питання не роз'єднувало. Але у нас є місця компактного проживання про меншини. Компактного російськомовної українці, їх багато. В угорському селі, коли ви звертаєтеся, дайте води. А вони кажуть, що вони не розуміють. А от оце вже не може бути. Тому що на Сході ми прекрасно розуміємо російсько-українську мову. А от на Заході українську мову чомусь вважають не дуже доречною вчити. Неправильно. Вчіть. Дякую. А ще телефонний дзвіночок, а потім продовжимо дискусію. Доброго вечора, прямому ефірі. Перепрошую. Будь ласка, задавайте запитання, ми вас перепросили. Доброго вечора, я вам хочу два запитання. Я є там зі Львова, мене звати Віталій. І хочу сказати, що я живу у Львові, і Львів 40%, якщо не 45-43% розмовляє російською мовою. І, в принципі, російська мова, то не є, я не проти. Я не проти, ну, я укріплю свою державу, звичайно, але я не проти російської мови. Я, звичайно, я спілкуюся на російській мові, в принципі, як, ну, на українській я, звичайно, краще говорю, але на російській спілкуюся дуже добре. Дякую. І питання. Чому виникає от таке питання, наприклад, ну, зі сторони Тягнебока, напевно, тому що то ще з 2014 року таке питання було піднято. І тому так трошки все і сталося. Ну, на міру. Дякую. Ну, це було, швидше всього, не запитання, це було як репліка, але, пане Володимире, от дійсно, я так розумію, що ви теж з Галичини родом, так? Ні. Киянин. Киянин, так. Але от ти більше, ви як україномовний киянин. І ви спілкувалися теж з україномовними галичанами. От не було такого думки конструктивної, що російська мова, вона в житті може тільки допомогти? І чим більше ти знаєш мов, тим більше ти, як то кажуть... Ні, чим більше людина знає мови, тим краще. Я з цим погоджуюсь. А давайте знімемо це мовне в питанні і другою офіційною державною вжаримо англійську мову. О, тоді краще китайську, це більш перспективно. Слухайте, тоді це нас об'єднає. І українськомовних українців, і російськомовних українців. Ми будемо всіх протестувати. Арабську, бо китайську це більш перспективно, бо ви бачите демографічну ситуацію. Ну, давайте тоді дві.
І англійською, і китайською. Я тільки за, щоб людина знала чим більше мов. Да? Російську, китайську, англійську і таке інше. Особливо англійську, тому що це міжнародна мова. І зараз, оскільки ми йдемо туди, в той міжнародний простір, кожен українець має знати англійську мову. Це йому дуже допоможе. Але просто з іншого боку, ті наслідки нашої колонізації і русифікації, які ми маємо зараз, їх треба теж виправляти. Розумієте? Те, що ось людина сказала, що у Львові там 45% російськомовних. Це ж неправильно. Так не повинно бути. Те, що в Києві там 80% російськомовних, теж неправильно. Треба це виправляти. І мовна політика запропонована раніше ось. І цей мовний закон, якраз він і направлений на те, щоб це виправити, але дуже толерантно, дуже спокійно і поступово. Закінчимо це обговорення. А пан Разумков, ще момент, пан Разумков, який хоче ось зараз змінювати, вносити мовні поправки, да-да-да, він таким чином ще хоче відволікати увагу від коронавірусу, від проблем в економіці, від падіння. Часто він зараз, мови, вони вкинуть для того, ці щоб... питання, і в студіях будуть розмовляти про це, але замість мене, того, щоб мене, наголошувати... на їхні невиконані обіцянки пана Зеленського. Щоб закрити цю тему, я мушу це сказати, не можу промовчати. Вчора, коли була в темі, в нас, ми зачитували питання про обрання запобіжного заходу для пані Федини. Софії Федини. Мене, наприклад, неприємно вразило те, що вона говорила англійською мовою. Якщо ти патріот України, я розумію, що англійською доходить краще в ЗМІ і тому подібне. До європейських журналістів. Іде питання, треба робити престижною мовою українську рідну. Гаразд, ідемо далі. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg наголосив, що і він особисто, і уряд несуть відповідальність за земельну реформу. Протягом майже 30 років ніхто не міг навіть почати обговорення законопроекту в комітетах. Ми закінчимо цю реформу. «Слуги народу» вже підрахували вартість гектару землі після відкриття ринку. Так, на думку народного депутата Мар'яна Заблоцького, земля коштуватиме від 1 до 3 тисяч доларів за гектар. Втім, ціноутворення значною мірою залежатиме від регіону. Отож, до вас, як до нашого чи не єдиного політолога-латифундиста, який володіє чималим земельним наділом, ймовірно, має прибутки в вигляді ренти там чи маю декларую. Будь ласка, от по-перше, це питання. По-перше, чи вдасться їм, на вашу думку? А пан Арахамія заявив у кулуарах, що взагалі-то ситуація абсолютно дика. Що не дивлячись на всі ті тисячі поправок, не дивлячись на те, що вони не лише від опозиційної платформи «За життя», але й від представників з мажоритарних округів самої партії «Слуги народу», вони приймуть цей законопроект в тому вигляді, який вони хочуть, в яким вони запланували. Цього взагалі не можна було озвучувати, але це було озвучено. А отже, я думаю, що десь на 20 березня вони вийдуть з уже зібраними під цю земельну реформу голосами, тому що шлях розгляду правок дав можливість торгуватися, продавати свої голоси. І відтермінувати, як то кажуть. І відтермінувати все це. Ми пам'ятаємо, що ось буквально вчора пан Шмигаль, наш новий прем'єр-міністр, спілкувався з представниками Міжнародного валютного фонду, який знову нагадав, що ви ж пам'ятаєте, що у вас там на носі земельна реформа, потрібна. Але я, як маленький латифундист, не дуже великий, бо в нас є там сотні тисяч гектарів, у мене трошки більше 5, я не погоджуюся з такою ціною на українську землю, я не хочу і не буду продавати свої наділи, але якщо мене буде змушувати набувач, да, ми зараз в певних відносинах, да, я здаю в оренду свою землю. Так от, якщо будуть примушувати, якщо всі навкруги продадуть свою землю, а мою в оренду не захотять, і будуть вимагати, щоб я її продала, що мені залишиться робити? От фактично, таким чином будуть видавлювати ситуацію, коли у нас орендна плата, для того, щоб раз і назавжди викупити ті шматки, а потім, все, йдіть. Пане Володимире, ви прихильник того, щоб земля була товаром? Земля сільськогосподарського призначення? Так, я прихильник. Будь ласка. Але я хочу, щоб земля була товаром в Україні після того, як Україна вже стане економічно потужною країною. Напевно, кадастр треба. Плюс, ось ми щойно говорили про судову систему, яка в нас досі не...
не приведена до ладу. От коли приведуть до ладу судову систему, всі ці документи, кадастри і таке інше. Тому я думаю, що зараз ще зарано. Зараз зарано нам вводити цей ринок, але вони доб'ють. Доб'ють таки, вони приймуть цей закон про землю. Ви самі сказали, що ви хочете співпраці з МВФ. А МВФ інакше не дасть грошей, поки не приймуть закон про землю. Але не беззастережна співпраця. Я не є там про МВФівський, знаєте. МВФ – це як остання надія. Рівнесенького хохла, то ми знаємо, що вони якраз беззастережно приймуть всі в МВФ. Але все-таки з ними можна домовлятися. Телефонний дзвіночок, доброго вечора, прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Запитання. Алло. Так, слухаємо вас. Доброго вечора. Так. Добро. Алло. Так, ми вас чуємо, задавайте запитання. Доброго вечора. Хочу таке запитання задати, щоб ви передали цьому Арахамії і усій партії «Слуги народу», нехай з'їздять у Донецьк, туди повоюють, одвоюють пару мільйонів гектарів землі і почнуть оттуда її продавати. Вони ще нічого не здобули, а вже хочуть вже продати. Це одне. А по-друге, я згоден, там хто з людей хоче продати свій пай, нехай продасть у державу. Є багато таких стареньких людей, які хочуть продати. Нехай держава його скупить і надає в оренду орендаторам нашим. Я сам орендатор із Житомира. Нехай надає фермерам собі цю землю і нехай вона набуде в державі. А ви Зеленському чи там Арахамії тому і всім останнім передайте, нехай вони з'їздять у Донецьк, повоюють, завоюють ту землю, що там зараз віддали. А потім оттуда почнуть її продавати і побачать ціну тієї землі, яка вона в Україні знаходиться. Я вам дякую. Дякую і вам. Давайте без говорення, бо це, по суті, було не це питання, а коментар. Йдемо далі. І знову до теми коронавірусу. Як ми вже розповідали, вся Україна перебуватиме на карантині до 3 квітня. В зв'язку з цим цікаву заяву зробив екс-генпрокурор України Юрій Луценко. У своєму Facebook він написав, що в лютому, вже під час епідемії коронавірусу, Україна активно експортувала медичні маски. Зокрема, було вивезено 118 тонн медичних масок з фільтрами і 408 тонн масок без фільтрів. А за 3 місяці, за даними Луценка, зовнішні поставки цих життєво необхідних для хворих і медиків виробів склали майже 984 тонни. Зараз в наших медичних аптеках маски купити просто неможливо. Я не говорю про те, що там дехто говорить, що Луценко з дружиною, там дехто каже, 400 мільйонів доларів вивів. Тут дійсно така ситуація актуальна саме на сьогодні. Кожна зараз майже, хто виїжджав за кордон в Румунію чи в Польщу, знаєте, сумками. Це основний контрабандний збут товару. Тоді питання до Юрія Віталійовича. Якщо у вас була така інформація вже на середину лютого, то ви, як громадяни України, мали би звернутися до певних правоохоронних органів для того, щоб почалася перевірка. Тому що на сьогоднішньому засіданні Кабмін прийняв рішення, що до 1 червня всі ці життєво необхідні медичні засоби продаватися в Україну не будуть. З України не будуть експортуватися. Будемо їх закупати. Де ми їх знайдемо, це, звісно, питання, тому що всі країни закриваються, захищаються, як можуть. Ну, а тим товаришам, які колись говорили, що хтось там робив бізнес на крові, то тепер можна закинути, що робити бізнес на коронавірусу і можливих смертях українців. Дякую, пане Володимире. Ну, але ж з іншого боку, маска – це ж не є комп'ютер, де треба технології. Це кусок марлі, якогось ватіну, побризкати якимось антибактеріальним захистом, дві там скрепки, гумочка на вухо. Ну, а чи не простіше було б зробити так, щоб завалилися? Я ж тільки подумав про це. Маска – це товар з низькою доданою вартістю. Це дуже, це навіть в домашніх умовах можна зробити маску. До речі, це порада ось громадянам. Якщо немає масок в аптеках, але вдома є марля, ну тут марля ще потрібно, то можна самому зробити цю маску. Марлю ми експортуємо вже декілька, возимо з Китаю. Немає в Україні марлі. А чому наші не роблять? Це ж копійчений товар. Тому що китайська виграла конкуренцію на українському ринку. Китайська марля, китайська маска. Ну колись була цивільна оборона, колись були запаси НЗ. Але зараз, ось в цих умовах держава має взяти на себе таку економічну функцію
і вкладати у виробництво цих масок в Україні. Держава має державне виробництво? Тут уже... ну, пане Володимире, держава має державне виробництво? Навіть можна профінансувати в приватних компаніях. О, а це тоді копійка. Простіше заборонити, ніж проінвестувати. Зробити їм замовлення, розумієте? От, власне, бо заборонити – це вже ми проходили. І Шмигаль про це казав. Вони виділяють, от зараз вже… 100 мільйонів. Да, 100 мільйонів щось там виділяють, але те, що інформація є, дійсно, я теж бачив цю інформацію, що з України в лютому виїхали оці тонни масок, і, зокрема, можливо, із Держрезерву. А отут уже фактично це причетність якихось чиновників, і це може межувати з державною зрадою. Тут це треба розслідувати. І фракція «Європейська солідарність»… Ви так розкидаєте зробити... словами «державна зрада», просто бо я, мені інкримінували «державна зрада», я зразу стрепенувся, що ті наморднички, ті медичні маски – це теж державна зрада. Тому ну, не що зрада, але інший це національна, злочин. Це питання національної безпеки. Так, це може бути державна зрада, якщо з Держрезерву вивезли. Мені прокуратурою повіяло. В той момент, ну ми не прокурори. Не мали але з іншого боку, ну це ж цивільна колись той була момент, оборона, на захист населення. Організація охорони здоров'я попередила всі країни, що буде епідемія. Зараз уже пандемія, українська держава, якісь чиновники з Держрезерву видали маски, вивезли, щоб заробити на них мільйони. Да, це страшенний злочин, це треба розслідувати, якщо є така інформація. А зараз просто треба державою профінансувати виробництво цих нещасних масок в Україні. І все. І дезінфекційних засобів. Да, да, да. А тепер, як то кажуть, у нас такий якби бантик в кінці. Дивіться, зараз ми знаємо, що твориться в супермаркетах. І я вам даю по 2 хвилини, що ви як розумні, грамотні політологи, які знають всі питання, всі кризи в, як ти мовити, в динаміці розвитку, заспокоїли людей, що вони не робили те, що зараз відбувається, грубо кажучи, в ці години по всіх супермаркетах. Будь ласка, ваші перші 2 хвилини. До речі, я ще не бачив таких ажіотажу. Ну, я зараз поїду у себе там на районі, якраз хотів зайти в супермаркет, і я подивлюся. Якщо там ажіотаж є, то це погано. Заспокойте людей, ви є певним чином авторитет. Дивіться, люди скупають там найнеобхідніше, крупи, там отаке всяке. Вони в нас в Україні є у великій кількості. Скупати їх не потрібно. Можна буде потім піти в будь-який момент. Пане Володимире, не піти це одне діло, бо тому що неможливо під'їхати до всіх торгових центрів. Зараз всюди паралізований Київ, бо тому що довкола всіх супермаркетів заблоковані всі стоянки. Хочеться тоді просто закликати людей, припиніть цей ажіотаж, просто припиніть. І не створюйте проблеми ні собі, ні іншим людям. Кілька пачок крупи там, чи більше, якщо треба буде, його завжди можна, якщо вона закінчилась уже в нас вдома на кухні, потім піти купити знову на тиждень, потім закінчилась знову. За вищою ціною. Не треба закупати зараз, бігти закупати зараз там великі обсяги, там, грузити це все в автівки собі, туди в багажники і таке інше. Не потрібно, тому що самі собі люди створюєте проблеми. Не ваші, власне, залежно те, що ви як домогосподиня ведете своє там домашнє господарство, поясніть людям, для чого їм, ймовірно, потрібно буде потім прострочені продукти. Якось спробуйте так по-жіночому заспокоїти. Ваші 2 хвилини. Ну, знаєте, я не тримаю величезних запасів. Я не вважаю це доцільним, а чому люди не довіряють, чому люди біжать, тому що у нас є оцей ген після Голодомору, що ми чогось не даємося, у нас чогось не стане. А в нас взагалі-то все, в принципі, є. Тому трошки спокійніше, трошки виваженіше. І давайте думати про те, що гроші можна сьогодні вкласти в гречку, в цукор, не знаю, в сіль, в свічки. Бо унці золота не поснідаєш. Не поснідаєш, але всіляко буває. А думати про те, що треба просто якось більш... Заспокойте самі, заспокойте свої родини, і все буде гаразд. Я розумію, що це надто важко, але якщо ви зараз підете і витратите всю свою пенсію або всю свою заробітну плату для того, щоб купити там 3 мішка цукру, ну, будете його їсти довше, ніш ви могли би ці гроші більш ефективно... І ще й зіпсується, можливо, да? Ну, цукор не зіпсується, але може... Цукор не зіпсується. Ось, тому... Але власники супермаркетів, а в них кожного власника мережі супермаркетів є прострочні якісь там напівліквідні товари, мають можливість позбутися того, користуючись цим ажіотажем. У нас є телефонний дзвіночок, у нас пріоритет перед дозвонячими. Я перед тим, як надати його, я дуже прошу лаконічне запитання, щоб встигли, можливо, відрефлексувати по кілька секунд і наші гості в студії. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть, задавайте запитання. Алло. Так, слухаю вас.
Я з Львівщини. Я по поводу землі. Ми, львів'яни, проти любого продажу землі. Продати землю, значить, продати державу. Прочитайте 13 статтю Конституції України. Знаєте, а я, наприклад, мій дідо, він казав, що має бути право на землю, тільки тоді є право, коли ти теоретично можеш продати, не факт, що ти будеш продавати. Так, але знаєте, наші дозволючі правильно сказали, що якщо ти хочеш продати, тебе має бути таке право, але продавай державі. Тому що державна земля, ми всі, як громадяни України, маємо право на надра, землю і природні багатства у рівних правах. А не хтось рівніший, а хтось нерівніший. Дякую, 20 секунд. Дозвонювачі, хочу сказати, що якщо ви проти ринку землі зараз, то приїжджайте до Києва і висловлюйте цю точку зору отут у владному цьому просторі на Печерських пагорбах. І те, що «Слуги народу» зараз все-таки приймуть цей ринок землі, це якраз можна закинути і агроасоціаціям, які не дотиснули цю монобільшість, щоб вони зняли розпорядку. Дякую. І на завершення трішки позитиву. Йдемо далі. Вчені з Токійського університету математично довели існування інопланетних форм життя. Науковці дійшли висновку, що формування молекули РНК є однією з ключових умов для існування організму. На думку людей в білих халатах, інопланетні форми життя неминуче існують.